Ці відео зафільмовані на камери відеоспостереження барів, кафе, магазинів. До поліції вони потрапляють після того, як оперативники звернуться до власника камер. Наші заклади знаходяться на розі вулиць з насиченим трафіком, тому до нас часто звертаються представники поліції за записами відеоспостереження. На жаль, вони не завжди інформативні, тому що вони переважно направлені на наші літні майданчики, а не на дороги. Відслідковують ситуацію на дорогах та вулицях міста тут, у ситуаційному відділі поліції. Зараз працівники ведуть спостереження через звичайні камери, які знаходяться на балансі міста. Їх придбали в рамках програми «Безпечне місто» близько 2 років тому, яка на сьогодні технічно застаріла. Таких камер зараз трохи більше 100, але спектр їх можливостей значно менший, ніж в тих, які мають закупити. Нові здатні більше – розпізнавати обличчя людей, автомобільні номерні знаки тощо. Зараз така розумна апаратура є тільки на в'їздах, виїздах з міста та у центрі. Підрозділи внутрішніх справ мають доступ до системи розпізнавання номерних знаків. Та інформація системи розпізнавання номерних знаків автоматично направляється до всеукраїнської системи ГАРПУ, яка вже перевіряє інформацію щодо розшуку стосовно того чи іншого транспортного засобу. Йдеться не лише про події на дорогах. З фото-відеоматеріалами працює і карний розшук. На відео потрапляють крадіжки, розбій, хуліганство. При встановленні в нашому місті таких розумних камер, в поєднанні з наявними базами Національної поліції, ефективність розкриття вуличної злочинності значно підвищиться. Для детального дослідження та експертизи фото-відеоматеріали направляють до Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Там з допомогою спеціальних сертифікованих програм роблять наступну судову фототехнічну експертизу. Питання, які вирішує судова фототехнічна експертиза, є такі, як встановлення державного реєстраційного номерного знаку транспортного засобу, зафіксованого на фото- або відеозаписах, визначення марки, моделі, встановлення марки моделі, визначення швидкості транспортного засобу, визначення темпу руху людини, встановлення зросту особи, зафіксованої на камери. Також можна визначити наявність ознак монтажу, порівняти між собою зображення. За підрахунками, одна точка з камерою обійдеться місту приблизно в 50 тисяч гривень. Миколаївщина остання серед всієї України. У нас всього 6 камер. Закупівлю 147 камер спостереження з другої спроби підтримали депутати міськради. Це 7,5 мільйонів гривень. Але з цих грошей доступна лише половина, оскільки програму і зміни до неї затвердили після прийняття бюджету, її фінансування стало можливим лише за рахунок перерозподілу коштів, яких і так бракує через епідемію коронавірусу, пояснюють в департаменті фінансів. Чекаємо від поліції ті точки, які вони хочуть точно у вигляді ескізного проєкту. І після цього ми вже починаємо проєктування і надалі вже встановлення камер. Я думаю, в цьому році ми зможемо зробити хоча б частину. Наступного року гроші на реалізацію комплексної програми, зокрема і розташування розумних камер, обіцяють закласти в бюджет міста. Як швидко та чи у повному обсязі місто стане розумним, залежатиме вже від рішень депутатів наступного скликання. Олександр Гордієнко, Євген Сержук, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.